Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд.ua. SSD накопичувач від Epacer здивує навіть тих, хто вже давно нічому не дивується. SSD накопичувач являє собою надійний пристрій з обсягом пам'яті 1 терабайт. До речі, скоро на ринку повинна з'явитись версія на 4 терабайти. Він використовує інтерфейс M2 з технологією PCI Express 5.0 для швидкої передачі даних. Накопичувач підтримує технологію Trim для оптимізації його роботи та подовженню терміну його служби. Ця модель відзначається швидкістю та надійністю. Максимальна швидкість читання в програмі Crystal Diskmark складає 11728 МБ в секунду, а максимальна швидкість запису досягається в 9622 МБ в секунду. Якщо вам цей огляд був корисним і ви реально здивовані, перший раз бачите такий SSD з таким кулером, ось зараз такий лайк під цим відео напишіть. Напишіть також в коментарях, яким SSD користуєтесь саме ви. І, наприклад, напишіть, яка у вас швидкість. Порівняємо, можливо, вона більша навіть ніж в нашої моделі.